І знову жодної звістки про зниклих людей. Список прізвищ на сайті громадської організації Євромайдан СОС завмер на позначці 113. Цифра залишається незмінною вже кілька днів, однак в порівнянні з минулим тижнем трохи зменшилася. Наприклад, ще у п'ятницю в розшуку було 134 людини. І досі на зв'язок так і не вийшов Володимир Кульченко. На вигляд йому років 50. Чоловік мешкав на Львівщині у селищі Перемишляни. Востаннє спілкувався зі своїми рідними ще наприкінці січня. Якщо хтось бачив пана Володимира, терміново телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку людей Магнолії ТВ за номером 0800 50 14 14. Дзвінки безкоштовні.